Золота клітка корпорації – це коли твій статус росте, а внутрішній сенс життя зникає. Я повністю вигоріла. Я пішла з тієї компанії в нікуди. Тобто абсолютно. Коли ти на вершині, то стрибати вниз страшно. А люди як до мене приходять? Вони приходять, кажуть, візьми мої гроші, Аня. Людина проживає ось цю кризу, коли вона в своїх власних очах падає. Я є свій бренд, а в компанії я була брендом компанії. 17 років у фармацевтичному бізнесі, престижне крісло в топ-менеджменті і статус, про який мріють мільйони. Але одного ранку ви прокидаєтесь і розумієте, що більше не можете зробити жодного кроку в цьому напрямку. Статистика невблаганна. Понад 40% керівників вищої ланки відчувають глибоке професійне вигорання саме на піку своєї кар'єри. Я одна з цих людей, саме тому я прийшла в коучинг. І сьогодні ми розберемо реальну історію трансформації, як залишити C-level позицію та з нуля побудувати прибуткову коучингову практику. З нами Ганна Холод, Mental Health коучиня, ACC ICF. Ви дізнаєтесь, чому успішні люди готові відмовитися від соціальних пакетів заради свободи і, головне, яку ціну насправді доводиться платити за такий перехід. Я тобі дуже дякую, Анно, за те, що ти готова поділитися своєю історією разом з нашою аудиторією. Я тобі дуже дякую, що ти мене запрошуєш, тому що якби ти зі мною про це взагалі не розмовляла, мені здається, що я до кінця, до того, як ми мали з тобою взагалі про це розмову, до кінця б не відрефлексувала і не зрозуміла, який шлях пройдено, і не взяла б його собі, знаєш, так вже остаточно. Тому я тобі дуже дякую і дякую за можливість бути тут з тобою сьогодні. Дякую тобі. Я ж людина, яка також вийшла із бізнесу, яка також в бізнесі на позиції C-level вигоріла, саме тому, що зрозуміла, що золота клітка корпорації – це коли твій статус росте, а внутрішній сенс життя зникає. І це не значить, що робота у всіх корпораціях така, і що робота завжди в корпораціях така. Це говорить про те, що всередині, на якомусь етапі, всередині нас з'являється щось таке, що хоче прорости. І існує ілюзія, що рівень C-level – це фінальна точка щастя. Дуже багато людей хочуть досягти цього рівня. Проте високі посади часто стають ізольованим островом. І ти була в цьому світі майже 2 десятиліття, як ти сказала. Що саме в кар'єрі топ-менеджера було не так, що ти вирішила піти з посади, про яку мріють тисячі насправді? Насправді, хочеться почати з того, що я дуже довго йшла до цієї посади. Значно довше, ніж взагалі можна було йти. І якщо б, наприклад, у мене були на початку моєї кар'єри коучингові знання, я впевнена, що і кар'єра би складалась інакше. Для мене це була, мені здається, якась фінальна точка. Я там 15 років була в фармі на той момент, я постійно хотіла досягти цієї кар'єрної мети. І як взагалі воно складалось? Я працювала дуже довго в одній компанії, і чомусь я вважала, що я маю вирости саме в цій компанії. Вона мені була така материнська. Мені здавалося, що вирости в якійсь іншій компанії – це буде не то. І то, як ти говориш, я потихеньку підіймалась, але тої вакансії, яку я хотіла, не було. Ще раз, ти класно сказала, це не тому, що корпорації погані, це тому, що ці позиції були зайняті. І мені про це казали, це там не тому, що ми тебе не хочемо підіймати, просто ці вакансії нема ще. А, наприклад, переїжджати в Київ на той момент, це зараз смішно звучить, для мене було щось, взагалі, я не могла уявити, що я можу поїхати з Харкова. І коли, як ти кажеш, я повністю вигоріла, я пішла з тієї компанії в нікуди, тобто абсолютно. І тоді вперше я задумалась про те, що взагалі, а може моя мрія трошки нерелевантна, може я хочу не того, може щось інше, хоча дійсно, коли ти працюєш в гарних корпораціях, у тебе є авто, у тебе є страхування, і, що дуже важливо для мене, причасність до чогось великого, до великого бренду. Ти не є свій бренд, ти є бренд компанії, і насправді це дуже зручно, і це дуже класно, особливо, коли ти вибираєш класні компанії. В день, коли я пішла з тієї великої компанії європейської, я виставила в Інстаграмі, що я в Києві, і мене буквально купили в той же день. Це, до речі, до наших слухачів, щоб не боялись щось змінювати, якщо вони думають, що якщо ти не виріс десь,
то тебе також вийде в якоїсь іншої компанії. Буквально людина, з якою я ще вчилась в інституті, написала: Аню, будь ласка, не розглядай ніякі вакансії, я тебе забираю однозначно. Я куди, на що, нічого було не зрозуміло. Я взяла паузу на 2 тижні, поїхала в Грецію. І, Євген, привіт. Він дуже настояв, щоб ми зустрілись до того, як я поїду відпочивати. Він дуже боявся, що мене заберуть, і тепер я розумію, що він був прав. Євген був довше на таких ролях, він знав, що гарних гравців треба забирати. Я прийшла працювати до Євгена. І він мене взяв на плюс один рівень, ніж я працювала в іншій компанії. Та? Тобто я там мріяла стати регіональним менеджером, тут я стала field force менеджером. Це було просто з ніг на голову. Плюс сама компанія, відділ, це онкологічний відділ, він менший, тому оця драбина прийняття рішень автоматично коротка. Я і Євген. Тобто все. Це було все, про що я мріяла, насправді. Плюс до того, ще й керівник попався такий, який: окей, кажи як, давай, пробуємо. Знаєте, така людина, яка: давай, і ми робимо, ми пробуємо. Дуже крута команда, дуже досвідчена команда. Тобто я прийшла, ніби от хтось послухав всі мої запити до Всесвіту, і я це отримала. І одного дня просто прокинулась і зрозуміла, що я не отримую того задоволення, на яке я розраховувала. Я не знаю, як це працює. Та? До мене прислуховувались, мої рішення брали в роботу. Ми класно з ним спілкувалися. Повага була класна всередині команди взагалі. А мені це важливо, не тільки до мене, а взагалі. Але я відчула, що щось не те. Тоді я не розуміла, що відбувається. Я не ходила до коуча, і я, до речі, думаю, що тоді мені б це дуже допомогло. Самостійно розібратися я не могла. Це дуже складно пояснити. Напевно, я думаю, це тому, що я дуже довго була от саме в корпоративному бізнесі. За мене дуже часто приймали рішення, розумієш? Кожен рік у тебе огляд 360, в якому розглядаються якісь твої скіли. Кожен рік там якесь підвищення, зарплатня, тобто постійно десь приймалось рішення за мене. І мені здається, що за цей час я відвикла, чи, може, просто не навчилась приймати рішення за себе. Тому я навіть, на себе дуже злилась. Типу, що ти ще хочеш? Що ти ще хочеш? Ти все, що ти хотіла. Я казала, ми наймаємо Ольгу як тренера зовнішнього. Мені казали, так, окей, скільки грошей. Я казала, спробуємо так, окей. І я не отримувала задоволення. Тому я ніби мала претензію до себе. От такі шлях. Цікаво. Начебто, з одного боку, не вистачає автономності, не вистачає свободи, але з іншого боку, це десь комфортно, що за тебе хтось приймає рішення. Дуже. І я не можу сказати, що я переоцінила свої можливості, тому що з роботою я якраз впоралась. А внутрішньо я відчувала. Тому мені дуже сподобалось, що ти сказала на початку нашої зустрічі, що це не заклик, що є краще чи гірше. Тому що зараз я працюю з достатньою кількістю C-левела вже в коучингу. І я знаю, яка це колосальна відповідальність, коли над тобою одна людина по прийняттю рішень, і під тобою цілі команди. І розміри цих команд, ти ж сама розумієш, ти сама була там від 5 до 50, 100 і так далі людей. Це колосальна відповідальність і ніби автономність, але не до кінця. Так. Багато хто після корпорації обирає консалтинг, де досвід можна миттєво монетизувати, але ж твій вибір пав на коучинг. Чому саме на коучинг, а не на іншу суміжну професію, наприклад, на бізнес-консультанта? Клас! Боже, яке круте запитання. І я тобі зараз розповім, тому що це те, що я дізналась у тебе на навчанні. Як виход вийшов? Була війна, я приїхала в Німеччину, і у мене було це відчуття соціального статусу, падіння повного. Це не просто виход з C-левела, а повністю. Я собі вирішила, що якщо я живу в іншій країні, я буду мати інший соціальний статус. Це були якісь дивні думки. І коли я побачила тебе, познайомилась з тобою, я відчула колосальне відчуття підтримки і нормалізації всіх станів, рівнів і досвіду, які я мала. І коли я вже прийшла до тебе навчатися, бо це було емоційне рішення, я пішла на тебе. Не було раціонального тоді ще не було, чому я обрала коучинг. Я обрала прийти до тебе.
І я пам'ятаю, що ти неодноразово на навчанні, коли ми з тобою спілкувались, ми всі спілкувались, ти казала, чому ти постійно прибираєш свій попередній досвід? Тобто уявлення, що я можу взяти свій досвід в керуванні командами, проєктними менеджментом. Дуже багато я працювала з європейськими частинами компанії, тобто це виявлялось теж досвід. Я не знала, що це взагалі може мені бути корисним. І ти мені постійно казала, ти постійно забираєш у себе цей досвід. Чому? Ти мені ніколи не давала відповіді. Ти мене питала, а чому ти забираєш цей досвід? І я не знала, що тобі відповісти довго, бо пояснення не було. І ось зараз я вже знаю 100% відповідь, чому це не консалтинг, хоча я можу його робити, тобто це не то, що я відмовлюсь, якщо до мене прийде клієнт. Чому це коучинг? І чому моє серце з коучингом? Однозначно. Тому що те, чого мені не вистачало в C-левелі, в корпораціях, у всьому, де я була, це колосально, мені не вистачало моєї суті внутрішньої людської партнерства. Угу. Тобто, мені хотілося з людьми партнерства. Я в людей вірю 100%. Так, це потребує більше часу. Так, це потребує вміння не бути мікроменеджером, але це завжди працює краще. А в українському сприйнятті менеджменту ми все ще трошечки червоні лідери, коли я сказав, а ти робиш. І я ж не знала, що таке коучинг. І коли я прийшла в коучинг, мови про консалтинг вже не було, тому що, ось це я хочу. А тепер за новими стандартами ICF я можу міксувати свою роботу, і коли до мене приходить людина, і я кажу, ми можемо зараз стоп-коучинг, я можу перейти в консалтинг і розповісти тобі про якийсь інструмент. Так, але не консалтинг і не керівна посада, до якої я так йшла. І, до речі, коли я почала у тебе навчатися і вже повернулася в Україну, у мене було велике випробування. Мені зателефонували 2 компанії, дуже великі. Тобто, я собі думала, може мені там було гірше, бо це маленька компанія, може мені хочеться розмаху і чогось великого. І тоді мені зателефонували 2 дуже великі європейські компанії, які пропонували мені посади. І я відмовилась, бо я була вже інфікована коучингом, інфікована вірою в людей і тим, що партнерство принесе завжди кращі плоди. І тому я вважаю, кожен менеджер, керівник чи лідер має пройти навчання з коучингу. Тоді це взагалі буде зовсім інший рівень управління. У нас же як в менеджменті? Зробити тут і зараз продажі, ще щось. А справжнє лідерство і менеджмент – це думати стратегічно на 5 років вперед, 6, щоб команда зростала. Тому коучинг – це тому, що партнерство. Дякую, класне запитання. Прям мені воно дуже відгукнулося. В твоїй відповіді мені прослідковуються 2 пласти. І поки ти розповідала про те, щоб не забувати свій досвід, використовувати свій досвід попередній, і я себе згадала, тому що коли я прийшла в коучинг, я прийшла також начебто як з нуля, тому що я свій бізнесовий досвід взагалі не використовувала, бо в бізнесі, коли я була, я вигоріла. І сказала, що в бізнес ніяк. У мене були питання внутрішні, хто я, для чого я хотіла більше свободи так само, більше автономії, не хотіла виконувати накази, з якими там я не згодна. Було внутрішнє бачення того, як я хочу, щоб було, як я хочу, щоб до мене ставились, якого доходу я хочу, і так далі. І, відповідно, у мене після бізнесу було велике вигорання, я прийшла в коучинг, і тільки через 2 роки в коучингу я вже зрозуміла, а чому це я не використовую свій бізнесовий досвід, тому що це також була позиція C-level, і це насправді дуже такий цікавий аспект. Я думаю, що багато лідерів проживають цей момент, вигорають в професії, і чийсь це шлях, і хтось обирає для себе шлях піти в коучинг, хтось обирає для себе шлях залишитися, але подолати вигорання, і немає правильного чи неправильного шляху, кожен для себе має обрати, але для того, щоб обрати, треба поставити собі відповіді, треба поставити собі запитання, на ці запитання знайти відповіді. І
знайти відповіді і вже відповідно до цього вибудовувати своє життя. Ризикнути. Відповіді, а потім ризикнути. Потім Ще й ризикнути. Бо це прям ти говориш, а я думаю, так, відповіді може, я їх не мала. Але ще й ризик, тому що коли ти казала про корпорації, це дуже зручно. За мене платили мої податки. Я і гадки не мала, скільки взагалі цього, чого робила для мене корпорація. Мене возили на корпоративи. Потім, вже коли я з Євгеном працювала, ми вигадували ці корпоративи. Я мала дотичність це вигадувати, могла обирати, на якому авто їздити. Багато було закритих рішень. І коли ти дійсно відповідаєш собі, ти ще маєш ризикнути. Бо це колосальний ризик. І я так же, як і ти, не використовувала свій досвід. Але мені пощастило. На моєму шляху була ти. І ти мені задавала постійно це питання. Чому ти відкидаєш свій досвід? Чому? Тому мені просто пощастило, що мене про це питали. Я, до речі, казала, коли пішла, що з фармою я не буду мати нічого взагалі спільного. Нічого. І зараз я із задоволенням працюю з фармою в різних конфігураціях, бо пройшов час ось цього вигорання, як ти говориш, і я зрозуміла, що це не фарма, це я вигоріла. Я не змогла відслідкувати, де мені було забагато чогось, наприклад. Да. Угу. Як для лідера, як для керівника рівня C-level, я знаю, наскільки важливими є критерії обрання будь-чого, з ким працювати, з ким взаємодіяти, бо ти ж уже на цьому рівні розумієш, чого ти хочеш і чого ти не хочеш. Ти розумієш, якого оточення ти хочеш, якого контексту ти хочеш, якої якості спілкування з собою ти хочеш. І ти сказала, що обирала школу коучингу. От за якими критеріями тобі важливо було обрати школу коучингу? Бо пропозиція на ринку велика. Чому саме припав вибір твій? Дійсно, пропозицій багато. Я потестувала декілька шкіл, поспілкувалася з декількома менеджерами. Я виглядаю взагалі так для людей, як дуже легка людина. Це зовнішнє, це не так. Я не легка людина, я маю на увазі така весела, ніби так, я приймаю легко рішення, це не так. Коли я обирала школу, я дуже прицільно дивилась. І мені скинула моя колега, з якою потім я навчалась, Наталка, я їй дуже досі вдячна. І вона сказала, мені здається, те, про що ти говориш, це ось воно. Бо ось ця школа підходить. І що це було? У мене було відчуття академічності. При цьому у мене було відчуття великої кількості знань, коли я поспілкувалася з тобою, подивилась на сторінку і так далі. Але при цьому була якась колосальна людська гнучкість. І мене це прям здивувало, що воно все може бути в одному. Тобто великий досвід, академічність, я знала, що я там отримую знання. І там був дуже серйозний підхід з самого початку до нашого клієнта. З першого дня, з першої розмови з тобою, ось ця відповідальність перед клієнтом. А для мене це дуже важливо, так? Ніхто не казав, буде мільйон коучів, це так просто, ми зараз тут повчимось. Ви попереджали, що ми будемо проходити внутрішні свої перелаштування, поки ми навчались. Ви про це попереджали. І ось цей підхід, що ви були до нас дуже такі уважні, і що ви давали велику кількість інформації, це зіграло. Тобто академічність, людська гнучкість, розуміння наших потреб. Я зрозуміла, що я це хочу. Бо я, коли обираю освіту, я хочу, щоб вона була якісна. Це 100%. Я не пожалкувала, я відправляю всіх до тебе. І що мені сподобалось, в багатьох школах казали, ви будете коучем. А ти тоді сказала, ви не обов'язково будете коучем. Ти дала статистику, що із 100% стільки приходить, стільки виходить. Але ти сказала, ви будете використовувати це в своїй роботі, бо навчались з нами і такі люди, я пам'ятаю, з ким ми навчались, і LD-директори, і там ще хтось. І вони всі використовують коучинг. Мені дуже сподобалось, що ти не казала, ви будете тільки працювати коучем. І це ніби було відчуття про те, що ти про серйозне щось. Отак. Справді, я вважаю, що не всім треба бути коучами, але коуч-компетентність абсолютно кожній людині, кожному фахівцю, експерту допоможе. І
Багатьох зупиняє страх невідомості, бо коли ти на вершині, то стрибати вниз страшно. І особливо для тих, хто займає високі позиції, дуже страшно, бо ти розумієш, що нема впевненості, що ти на новій професії або в якомусь новому напрямку зможеш вийти на той самий рівень фінансового доходу. Більше того, велика відповідальність. Часто від тебе залежать доходи родини. Чи мала ти чітку стратегію переходу і план на рік вперед? Чи це був для тебе стрибок віри? Це однозначно був стрибок віри, це ж склалось все з повномасштабним вторгненням, але у мене була домовленість з близькими. Тому що ти дуже класно сказала, що ми ж несемо відповідальність. У мене 2 дітей, та? Ну, тобто це не батьки, це не може бути просто. Та? Я вирішила, ми маємо розуміти, що це за собою веде фінансові, по-новому ти маєш зростати. Я домовилася зі своїм чоловіком, що я буду певний час не заробляти гроші. От прям чітко. Плюс були певні відкладення, на які я могла розраховувати. Якщо б, наприклад, він сказав, ні, я не погоджуюсь, він мав на це право, до речі. Він мог сказати, що ні, я хочу партнерських відносин, це твоє рішення змінити кар'єру, а мені воно не підходить. Тому я не скажу, що це прям була стратегія, але це була домовленість всередині родини про фінансову підтримку з боку чоловіка і про відкладення. Тому якщо хтось планує зміну професії, не обов'язково в коучинг, це 100% має бути розуміння, хто буде сплачувати твої рахунки. Отак, Тен. Це дуже важливо. Ще раз, це знов про навчання, яке я у тебе мала. Ви дуже багато цьому приділяли увагу. Ви казали, ми розуміємо, що ваші рідні можуть не погоджуватися з вашими змінами. Ви розповідали якісь історії, з якими стикались ви. Мене це дуже підтримувало, і тоді я пішла, поговорила з чоловіком, я кажу, ось так. Він каже, добре, я в тебе вірю, мені так пощастило. Це може бути не обов'язково чоловік, може бути різний вік людини, це можуть бути батьки або ваші відкладення, порахувати. Скільки мені треба на рік поставити собі певний KPI, особливо якщо ви з бізнесу, я хочу прийти до такої суми за рік, потім до такої суми за рік. Я прям цю суму ліпила собі на дошку і слідкувала, щоб я до неї приходила. Вона мені була важлива. Правда, гроші – це важливо. Ти новачок. Справжня трансформація починається, коли ти дозволяєш собі бути новачком після років домінування. І на початку практики часто виникає феномен подвійного життя. Ти певний час не розповідала старому оточенню про свою нову професію. Чому ти обрала саме таку тактику і як це вплинуло надалі на твій розвиток? О, яке болюче питання. Розумієш, мені дуже сподобалось, коли ти на навчанні розповіла, що дозвольте собі бути дитиною в цьому навчанні спочатку, яка там вчиться ходити, говорити, потім підлітком, потім дорослим і потім вже експертом. Ти це пояснила. Мені це сподобалось, але у мене була і є хороша репутація взагалі в фармі, і вона зараз вже працює. Але тоді мені здавалося, що якщо я скажу, що я пішла в коучинг, то будуть не сприймати мене серйозно, чи що вона таке вигадала, що це за коучинг. Це при тому, що в позапопередній компанії, де я працювала, на одному з тренінгів півдня нас вчили основам коучингу. Але я собі думала, що люди будуть засуджувати, будуть говорити, не впоралась, може, тут, щось таке. І насправді це було страшно. А потім, коли я вже почала перші кроки в коучингу робити, і коли я зрозуміла, що вау, це просто суперінструмент, коли, знаєш, ти не можеш про це мовчати. Коли ти вже запевнився, що воно класно виходить для клієнта, я почала розповідати, і перші мої клієнти – це люди, з якими я працювала колись. І це була велика помилка. Якщо б я говорила про це раніше, то і моя практика коучингова, вона би почала розвиватися швидше. І знаєш, що говорили іноді люди, які, наприклад, взагалі в бізнесі про коучинг знають, Це дивно, щоб якийсь менеджер чи там керівник сказав, ой, що за глупость коучинг. Це, навіть якось дивно в бізнесі таке почути. Це, скоріше за все, людина якась там мало розвинена, бо в бізнесі це норма. І якщо б я раніше, наприклад, почала про це говорити, вони б приходили. І коли вони приходили, і хтось навіть не знав про коучинг, тобто, що це таке досконально, вони казали, Аня, ми тобі довіряємо, ми з тобою працювали, розкажи, що це, бо якщо ти туди пішла, наприклад, то, напевно, це щось цікаве.
ось яку я родзинку упустила, що певна репутація як там ерудованої людини, яка там не підведе і так далі, вона спрацює і тут, і таким чином я зможу людину познайомити з коучингом. Ось так. Ну, треба було раніше це робити 100%. Зараз би вже мала PCC. Коли ти займаєш високу посаду, ти звикаєш до певної стабільної величини, стабільного окладу кожного місяця. І ти також сказала, що треба мати фінансову подушку, що ти домовлялася з чоловіком, що ти не будеш заробляти певний час. Які головні інсайти про гроші і кар'єрні можливості ти отримала під час навчання і в перший рік після навчання? Навіть в принципі, де б ти не працював, ти звикаєш до того, що є певна стабільність. Якщо це хороша компанія, то і авто, і страхування, лікування, стоматологія там і так далі. І перші інсайти були те, що я дивилась на гроші ось так, що я можу робити щось одне. Коли ми почали вже навчатися, я зрозуміла, що це абсолютно це неправильний підхід до грошей. І що я можу заробляти в декількох проєктах, і мене вистачає, що я можу заробляти з декількох послуг, які я можу пропонувати, як коучинг, чи бізнес-тренерство, чи те, про що ти сказала, консультування. А до цього мені здавалося, що гроші можна, от ти обрав, хто ти, розумієш? І ти рухаєшся. Як я собі бачила свою кар'єру? От я обрала, от я працюю і підіймаюсь. А в боки я не дивилась. І зараз для мене це дивно. Але дійсно, я виховувалась в такій родині, де батьки ходили на роботу, і вони там заробляли гроші. Тому для мене це й було ходити на роботу, заробляти гроші. А зараз я знаю, що я можу доєднатися до декількох проєктів. Десь мені подобається, десь мені не подобається. Я можу обговорювати відсоток моєї залученості в часу, чи в відповідальності і так далі. Я почала зараз дивитися на гроші, знаєш, вони ось так у мене тепер. Не ось так, а ніби ось так. Ось тут лежить проєкт, ось тут лежить проєкт, ось тут нове навчання. А чого мені не вистачає, якого скіла? Ось такого. І у мене почалось це отак розширюватися. І я їх припинила бачити в одному горщику, як це сказати, чи в одної кишеньки. Отак. Угу. Тобто навіть структурувалося бачення фінансове. Абсолютно. Мені навіть страшно було ФОП завести. Уявляєш собі, наскільки я була в теплій ванні моєї роботи. А зараз ні, не страшно. Так. Я такий самий досвід проживала, мені теж було страшно ФОП завести, мені здавалося, що ці люди якісь, я не знаю, вони якісь люди з майбутнього, що вони роблять якусь неважливу роботу. Якась квантова фізика, от просто квантова фізика. Вища математика, але насправді ти йдеш, оформляєш його там за 1 годину, і це взагалі не складно, і зараз за тебе і програма може загалом це зробити, і відслідковувати, і сам по собі банк, ти там кілька рахунок робиш, банк може дуже багато зробити. Тобто бачення розширюється, ти зовсім по-іншому бачиш загалом, по-іншому бачиш світ, по-іншому бачиш бізнес, і з'являється більше можливостей для заробітку. Із твоїх слів виходить так, що є певне обмежене бачення от з точки зору фінансів, хоча ти займаєш високу позицію, але ти маєш одне джерело доходу. А коли ти обираєш для себе новий вид діяльності, ми зараз говоримо про коучинг, ти почала бачити кілька джерел доходу, і для тебе гроші зараз йдуть не через одне джерело, умовно кажучи, не один струмочок, навіть хай це не струмочок, а річка. То зараз це різні струмочки, різні річки, які втікають у якесь море. Так, і я навіть думаю зараз, що зараз це розповсюджено, я знаю таких людей C-level, які надають ще додаткове консультування чи тренінги і так далі. Але от в моїй голові цього не було. Саме тому я і вважаю, що керівні посади мають теж собі мати ці додаткові освіти, такі як коучинг. Не тільки тому, що їм буде легше спілкуватися з командою, там все, світогляд змінюється. Але це буде додатково, до вас можуть вистукатись люди, з яким ви можете допомогти, які йдуть на той рівень C-level, і ви можете їх консультувати. Це класно. Угу. А на самому початку кар'єри, коли ти вже заявила про себе, як про коуча, з якими перешкодами ти стикалася по ходу? Мені здається, що найбільші перешкоди були у мене в голові.
Я коли виставляла перший пост в Інстаграмі, ну, зараз треба визнати, що ми це робимо також через соцмережі, це може бути LinkedIn, Facebook, Instagram, Threads, що завгодно. У мене були просто мокрі руки. Я чомусь боялась засудження, а з іншого боку, я боялась, що ніхто не відреагує. Я навіть не знаю, що мені було страшніше. Ми ж як собі уявляємо, що ми про себе сказали, і люди починають приходити. Це зараз я знаю, що я маю постійно про себе говорити. Ось, і мені було дуже страшно про себе заявляти. Це як зірвати пластир, знаєш, було? Зізнатися і зірвати пластир. А зараз вже до цього нормально ставлюся, і із задоволенням, я коли говорю про коучинг, у мене світяться очі. Ну, от це факт. Я собі дозволила розповідати людям те, від чого у мене захват. Бо коучинг змінив мій світогляд. Ну, у мене частково, назвемо це там, радянський світогляд. Да? Все одно він якби на мене вплинув. Я ж не через те, що я застала декілька років Союзу, а тому що ми живемо в цьому. І все ж таки треба зазначити, що світ бізнесу в Європі, в Штатах, він відрізняється. І от цей світогляд, він зараз ближче туди, та, що можна заробляти з декількох джерел, можна консультувати, можна проводити коучинг, проводити тренінги, вкладати гроші, інвестувати, знайомитись з людьми і так далі. Тому так, це все надав коучинг. І ти не можеш іноді подивитися на це з корпорації, бо, ну, ти ж всередині. Всередині системи ти не можеш побачити цих можливостей, а вони стають видимими, коли ти виходиш за межі цієї системи і так чи інакше заставляєш свій мозок думати, міркувати. Це, до речі, дуже класна особливість коучингу, як працює коучингове питання. Якщо людині дають поради, людина є споживачем інформації, вона інформацію споживає, приймає її. А коли людині ставиш питання, вона стає творцем, вона відповіді починає генерувати. Ну, бо мозок, він дуже швидко відгукується на запитання, тому що він одразу починає шукати відповідь. І коли ти почала шукати відповідь на своє питання, де гроші, де тут гроші? Де гроші? Де мої гроші? Мозок одразу почав давати ці відповіді. Дивись, ось тут є, а раніше це навіть було непомітно. А як змінився твій потік клієнтів, коли ти перестала боятися заявляти про себе? Ну, у мене змінився взагалі сам клієнт. Та? Він почав, навіть якщо не говорити про кількість, змінилась кількість. Та? Змінилась кількість, але якщо навіть не говорити, що вони збільшилась, кількість людей, клієнт почав приходити вже з більш точним запитом. Коли я вже зрозуміла, окей, я коуч і це працює, то і люди почали приходити, ну ніби от людина приходить, а ти сидиш, дивишся, і ти вже бачиш, що вона вже знає всі відповіді. Ну це і є просто магія коучингу, так? Коли я кажу, так а що, в чому ж питання? Ви ж от мені буквально за 20 хвилин це питання як проблему озвучили, і його вже вирішили, і ми потім починали працювати. Тобто люди приходили вже більш сфокусовані на роботу. Напевно, за останній рік жодна людина не прийшла, щоб вона така, ну, я не знаю, там, в чому проблема? Ні, вони потім змінюються, як ти знаєш, в коучингу запити вони поверхневі, трошки глибші, виявляється, що це не зовсім те, про що приходили. Але люди приходять сфокусовано працювати. А на початку, коли я ще була, ну ніби в собі не впевнена, то і клієнт був такий, ну трошки розмитий, як я сама. Ніби не було таких рамок. А зараз вони приходять такі, прям коучингові клієнти. Ну, ніби вони вже мають цей коучинговий світогляд, отак я б сказала. Угу. Розвиваєшся ти, розвиваються і твої клієнти. Відповідно, ти проявляєшся і залучаєш до себе тих людей, які яким цікаво те, про що ти пишеш, як ти говориш, як ти проявляєшся у світі. І ти сказала про те, що ти почала бачити, де гроші. І почала використовувати різні свої скіли. Що саме ти почала використовувати разом з коучингом? І як це у тебе проявилося? Коли ми з тобою розмовляли, і ти дізналася, що я бізнес-тренерка, ти мене спитала, ти після коучингу отримала освіту бізнес-тренерки? Я кажу, ні, я її отримала в 19-му році. Просто тоді ж мене перекупили, моє его тоді сказала, іди, ти ж хотіла бути на керівній посаді. І я використовувала цей інструмент
occasionally використовувала, проводила, але ні. Але коли вже прийшов коучинг в моє життя, і я зрозуміла, що і тренерка я зовсім інша, да? Я буду шукати з групою відповіді, а не повчати, та? Як у нас люблять, ну взагалі, в принципі. І я почала проводити бізнес-тренінги, і вони 100% проходять в коучинговому форматі. Хоча, що цікаво, ну тоді просто, може, був не мій час. Коли я отримувала тренінгову освіту, то і тренерка, яка мене навчала, вона теж коучиня, але тоді от мій мозок ще не був готовий до прийняття всього. Ось прийшов час, я почала використовувати тренінгову освіту, я почала надавати консультації. І що цікаво, за останній буквально тиждень, що у мене відбулось в житті? До мене звернулися 2 колеги, з якими я колись навчалась, чи ми перетиналися у тебе в академії, бо у нас же є ця група, де ми перетинаємо з людьми після навчання. У нас є такий підтримуючий простір. Якщо комусь цікаво, спитайте нас, ми колись розкажемо вам про мій шлях. То постукались, просто ти можеш розказати. От 2 людини до мене прийшли, я просто поділилася там своїм шляхом. І буквально після цих 2 людей до мене прийшли ще 2 людини, але які мені не так знайомі, та? Тобто це не просто попити каву, де я взяла вже це як менторство. Тобто, я можу попрацювати, я можу відкрити карти, розповісти свій шлях, це буде коштувати стільки-стільки. Раніше я б, напевно, півроку змірялася б з думкою, що прийшла до мене людина, а люди як до мене приходять? Вони приходять, кажуть, візьми мої гроші, Аня. А я раніше кажу, я не можу, у мене ще там нема досвіду. А зараз прийшли, ми можемо тобі заплатити за консультацію менторську, да, таку, скажімо, можете. Тому отак змінюється коучинг, що ти не очікуєш, з чим до тебе прийде всесвіт брати. Головне бути готовою це обміняти на кошти, надати послугу. А раніше б я відмовилась. Сказала б, я можу порекомендувати. Оце моя улюблена раніше фраза була, знаєш, яка, Руслана? Я можу порекомендувати іншого тренера, я можу порекомендувати іншого когось. Я ще ні. Зараз я знаю, що якщо людина прийшла і щось побачила в мені, то мені є що вітати 100%. У мене також є таке переконання, що якщо вже до мене людина прийшла, значить у мене є щось для цієї людини, а у цієї людини є щось для мене. Або я людині щось дам, або вона мені щось дасть, або буде він-він. Так. Мені з тобою, здається, завжди він-він. Так, клас. Вхід у професію повністю руйнує старі шаблони, мислення про дохід, і ти зараз про це розповіла, дала кілька прикладів своїх. І розказала, як змінилось твоє особисте уявлення про заробіток. Після того, як ти стала коучем, ти стала бачити більше можливостей, більше варіантів заробітку, більше джерел доходу, скажімо так, більше цих струмочків, а може і річок, чому тільки струмочків, так? По-різному є там, так. Так, по-різному дуже буває. І багато хто хоче звільнитися в нікуди на емоціях. Я, власне, сама не підтримую цю ідею, що треба обов'язково одразу звільнятися і йти прямо в професію, в коучинг чи там, в іншу сферу. Я вважаю, що треба спочатку сформувати собі певну базу, зростити собі фундамент для подальшої роботи. І я знаю, що ти сьогодні говорила про те, що ти сказала чоловікові щодо заробітку, що ти не будеш певний час заробляти. От чому, на твою думку, прям критично важливо мати фінансову подушку на старті професійної трансформації? Мені дуже подобається, що ти підтримуєш, і ти завжди так казала цю думку, що не робіть шашки. Мене часто приходять клієнти, які там, умовно кажуть, я хочу звільнятися. І ніби я, пройшовши цей шлях, маю така, прекрасно, давайте звільнятися. А я завжди питаю питання, а що подобається в твоїй професії тобі? Так? А що тобі подобається в твоєму бізнесі? Бо до мене приходять люди зі своїм бізнесом. І людина починає згадувати, що вона любить в своїй роботі, будь то C-level, менеджмент, та що завгодно, хоч випікання хліба. І іноді з'ясовується, що проблема, наприклад, не в вакансії, не в там, де людина працює, а в тому, що коли ми іноді любимо те, що ми робимо, ми частіше в зоні ризику по вигоранню. І дуже часто люди, які приходять до мене, з'ясовується, що
питання не в звільнитися. Але якщо вже ми приходимо до того, що робота не приносить задоволення, і кожен раз, коли ти встаєш і збираєшся йти на роботу, ти не відчуваєш взагалі радості з цього приводу, та? Чи хоча б спокою і розуміння, що я там спеціаліст, мені це окей, то тоді дійсно треба задуматись про зміни. А фінансова подушка потрібна для того, щоб звільнити свій мозок, спокійно навчатися і дати собі ось цей період, про який ти говориш. Дитина, ми вчимось, підліток, ми експериментуємо, і вже вхід в професію. А якщо паралельно ти думаєш про те, що тобі потрібні гроші, ну це просто дуже страшно. Там, де страшно, ти такий затиснений, ти такий непластичний, ти не можеш це все робити. Тому краще, звісно, мати фінансову подушку. І взагалі, по життю, якщо є така можливість, краще її мати, бути готовим до змін, та, що скільки наші батьки прогорали і гроші, але тим не менш мати якусь таку собі підложку або підтримку. Я тут підтримую це, тому що будь-який перехід – це криза. Це криза, це треба навчитися, а якщо це перехід із рівня C-level, то ти опускаєшся начебто з рівня експерта до рівня такої дитини, да, підлітка. Коли ти експерт, ти все знаєш, ти все розумієш, ти володієш процесами, ти розумієш, як влаштовані системи, ти керуєш. А коли ти йдеш в нову професію, ти тут начебто як дитина, нічого не розумієш, як працює система, як воно влаштоване тут. І відповідно людина проживає ось цю кризу, коли вона в своїх власних очах падає. І потрібна якась подушка безпеки. Це і фінансова подушка в тому числі, і система підтримки, яка є навколо цієї людини. І дуже класно, якщо людина може підтримати себе, поспілкувавшись із своїм ближнім оточенням і заручившись підтримкою від цього ближнього оточення. Я пам'ятаю, що я також своїй родині говорила, що я буду змінюватися, я буду проходити свою професійну трансформацію, я свідомо в це йшла, і тому прошу мене підтримати. Може, мене десь буде заносити, і це абсолютно нормально. То я прошу підтримки, прошу говорити мені, якщо мене десь буде заносити, але і давати простір, і не засуджувати, якщо ви не десь занесте, бо це справді трансформація, коли ти переходиш із експертного рівня в одній сфері на рівень, умовно, дитини, рівень дитини, яка поступово дорослішає. Але оце дорослішання в новій сфері, воно відбувається досить швидко. Не треба вважати, що це там теж 15 років будеш вибудовувати цю професію. Уже є великий фундамент, на який ти можеш досить швидко, буквально там за рік, нашарувати розуміння нової системи. До речі, цікаво, а от оскільки у тебе відбувався період саме набуття цього досвіду від початку навчання, місяців триває, і до моменту, коли ти вже прям впевнено відчула себе в новій ролі? Ну, напевно, десь 1,5 роки, прямо з моменту навчання. Але ви казали ж, щоб ми починали вже практикувати. І тут я хочу зазначити, що я все ж таки людина в цьому плані консервативна. Те, що ви радите в школі подаватися на рівні ACC, PCC, збирати години і притримуватися всесвітньо зрозумілого шляху коучингу, це бути членом ICF і заробляти свої години, здавати іспити і так далі. Мене ще це дуже підтримало. Бо все ж таки мені ніби легше від того, що я знаю, що я рухаюсь певним шляхом. І коли ти працюєш з бізнесами, до речі, вони прекрасно знають, що таке рівень ACC. Вони дуже часто хочуть коуча PCC, якщо заходити в роботу з якоюсь корпорацією. І тому я теж тут дуже вдячна, що треба якісь, milestones, собі оці чекпоінти робити, що буде для тебе розуміння зростання. Перше для мене, я поставила собі таку позначку, що буде для мене розуміння зростання. По грошовий KPI, це зрозуміло. А друге, це коли я буду спокійно відчувати себе в професії, легко про це говорити. Казати, я коуч. І це прийшло доволі швидко, підтягнулись гроші, і далі вже просто йшло напрацювання. Потім ACC, і от вже скоро буде PCC. Тому я б сказала так, ставте собі ці позначки, які ви будете визначати для себе.
Коучинг – це професія, яка капіталізується. За останнім звітом ICF Global Coaching Study за 2025 рік вказано, що коучі, які мають більший досвід, які практикують там 5, 10, 15 років, більше заробляють, у них більша ставка. І це говорить про те, що чим раніше ви заходите в професію, тим раніше ви капіталізуєте цю професію, тому що так чи інакше ви будете стикатися з новим досвідом, з новими запитами клієнтів, з новим рівнем клієнтів, тому що разом з клієнтами будеш зрощуватися і ти. І твої клієнти будуть переходити на нові посади, вбудовувати власні бізнеси, там, власні проєкти. Тобто з твоїм клієнтом зростаєш і ти. І, відповідно, у клієнта підвищується його рівень і професійний, і кар'єрний, і фінансовий, і разом з твоїми клієнтами, і у тебе, тому що ти разом з ними зростаєш. І, відповідно, твоя професія завжди капіталізується. Тобто коучинг – це така професія, яка класно капіталізується. Так. Однозначно. Коучинг – це однозначно зміна операційної системи мислення, де ти нарешті власник свого часу, де тобі ніхто не вказує, що тобі робити, ти сам собі плануєш час дня, час відпочинку, звідки ти будеш працювати. І коучинг дає ту глибину, якої немає в операційному менеджменті. От що ти для себе вважаєш найбільшим плюсом для свого професійного розвитку в коучингу, з того, що ти отримала в коучингу? Я думаю, ти так класно описуєш, що можна працювати, звідки ти хочеш, можна обирати, коли ти відпочиваєш, а у мене одразу така думка, але також ти несеш за все це відповідальність. Тобто, з одного боку, я дійсно можу працювати, звідки я хочу. Я їду зараз відпочивати, але у мене є клієнти, яких я не хочу полишати, і я продовжую працювати, наприклад. Або я дуже втомлююсь, і я вирішую, що мені треба додаткові 3 дні відпочинку. При всьому цьому я несу відповідальність, тому що я не попрацюю, мої KPI не будуть виконані, і мені не прийде просто 19 числа зарплата, умовно кажучи, тому що це інакше. І як би дивно це не звучало, от мені здається, мій професійний найбільший розвиток – це прийняття відповідальності за своє життя. Я не можу сказати, що я була безвідповідальна, ні. Але з такою ступеню, як я зараз маю в коучингу, коли я почала, от ми з тобою про це говорили, мені дуже сподобалась ця твоя ідея, бути собі бізнес-проєктом. І я собі зараз бізнес-проєкт. А коли я працювала на будь-яку компанію, ще раз, Євген, якщо ти це бачиш, я дуже дякую за той досвід, що ти мені довірився і так мене забрав. Але все одно зараз в коучингу я відчуваю таку відповідальність за себе, як за бізнес-проєкт, що я не дозволяю, я є свій бренд, а в компанії я була брендом компанії, І ніби відповідальність таке страшне слово, трошечки, але воно мені подобається. Воно мені подобається, бо якщо в мене щось не вийшло, Руслана, я знаю, до кого мені прийти, до себе. Якщо у мене щось вийшло, я із задоволенням себе хвалю. Оце дуже класно, розумієш? І я хвалю себе по дрібничкам і по великим якимось справам, які в мене виходять. Так само, як і я знаю, що, Аня, ти знаєш, що ти тут не допрацювала, і якщо це, давай подумаємо, як це можна було зробити інакше. Клас, мені подобається. Це відповідальність, це моє зростання. Так, ми так сьогодні з тобою говоримо, коучинг такий класний, він так багато всього класного дав. Але ж ми маємо бути чесними, що це не шлях, встелений трояндами. Боже, ні. Тож які реалістичні очікування варто мати людям, які сьогодні тільки планують зайти в цю професію? Перше, в нашій країні ще не до кінця зрозуміла професія коучинг. У людей будуть сумніви, люди будуть поруч з вами, які будуть називати себе коучами, які не проходили те навчання, які проходили ви. Не звертайте на це уваги, а вони мають на це право по законодавству. Не можна заборонити людині називати себе. Друге, гроші прийдуть з часом. А може у вас швидше значно, ніж у мене, але краще собі розуміти, що треба себе підготувати до цього. І третє, ви відповідальні за свою кар'єру. Тепер не ваш керівник, не ваша компанія велика, не економіка, не якісь зміни. Ви. Все.
Оце, напевно, таке найважливіше, що треба собі розуміти. Ви самі собі директор, піарник, маркетолог. Це не означає, що не можна звертатися до, там, я не знаю, агенцій чи людей, але ви та людина, той стейкхолдер, який приймає остаточне рішення. І окрім того, що це дуже приємно, це ще дуже відповідально. Так, і зараз нас дивляться сотні людей, які бояться зробити перший крок. Які 3 практичні поради ти би дала тим, хто хоче перейти в коучинг прямо зараз, але зробити це без ілюзій? Ідіть вчитися, поки ви десь працюєте. Я не кажу про quiet quitting, да, щоб ви там просто сиділи у себе на роботі, нічого не робили, але пішли навчатися в коучинг. Ні, підіть навчатися, поки ви десь працюєте. Повірте мені, що ви можете перших клієнтів собі отримати у себе ж на роботі. Друге, фінансова подушка. Подумайте про те, хто вас підтримує, чи, наприклад, якщо це прям перехід в коучинг, скільки вам треба попрацювати на тій роботі, де ви зараз знаходитесь, щоб відкласти цю подушку. І третє, звикніть до незручності і до змін. Так буде. Це 100%. Так, і підтримую це. Також хочу сказати, що коучинговий, на додаток до того, що ти говорила у відповідь на попереднє питання, ринок коучингу лише розвивається. Зокрема, в Східній Європі, в Україні коучинговий ринок лише розвивається. Про це говорить звіт ICF Global Coaching Study, а також звіт Coaching Today, який проводився в цьому році також. Що значить ринок, що розвивається? Це говорить про те, що нема готової інфраструктури коучингу, вона лише розвивається. Є пропозиція і є попит, але вони поки що не урівноважені, але і будемо говорити відверто, нема інфраструктури або її недостатньо інфраструктури, де клієнт може знайти свого коуча і де коуч може знайти свого клієнта. Вони лише будуються, ці структури. Більше того, справді нема державного регулювання, нема достатньої обізнаності. Наприклад, ринок б'юті-сфера – це ринок, який розвинений. Ти виходиш на вулицю, і ти буквально там 1-2 хвилини, і ти знайдеш, де тобі задовольнити свою послугу. І коучинговий ринок лише розвивається, і він так чи інакше все одно буде розвинений до тієї позначки, коли ви так само вийдете на вулицю, або тільки з'явиться ідея, ой, мені з цим би попрацювати, то одразу ви зможете знайти свого коуча, з яким можна попрацювати на цю тему. Отже, ринок розвивається. І ще ринок коучингу ще жодного разу не переживав падіння. Він розвивається, продовжує розвиватися. І є прогнози на 2026 рік на 9% він зросте. За 23-25 за 2 роки ринок зріс на 17% і складає на сьогоднішній день майже $5,5 мільярдів у світі. Тобто ринок продовжує зростати. Твій досвід, Анна, говорить про те, що за межами корпоративних стін є можливість створити власну систему координат. І якщо ви відчуваєте, що ваша кар'єра досягла стелі, а душа вимагає глибших сенсів і професійної свободи міжнародного рівня, зробіть перший крок. Під цим відео є посилання на опис програми нашої академії, де ми готуємо коучів за найвищими стандартами ICF, Міжнародної федерації коучингу. Тож переходьте, щоб вибудувати свою стратегію переходу. Підписуйтесь на наш канал, пишіть в коментарях, що саме зараз стримує вас від кар'єрного стрибка. А ми розберемо ваші ситуації у наступних випусках.